Величезні ями на проїжджій частині та збільшені кількості ДТП. Реалії сьогоднішнього Сімферополя. Самопроголошена влада звітує. За 3 роки витратили на ремонт доріг 2 мільярди рублів, а це 888 мільйонів гривень. Проте ями та вибої не залишилися незмінними. За словами так званого голови адміністрації Сімферополя Геннадія Бахарєва, всього на ремонт доріг потрібно ще 15 мільйонів рублів, тобто 6,5 мільярдів гривень. Втім, поки що коштів з федерального бюджету не дають. Необхідно срочно приймати рішення, щоб городський дороги передать на Крым Автодор. Финансирование город не потянет однозначно. Нужно, чтобы это была республиканская зона ответственности вместе с нашей. Мы, конечно, не отказываемся от этого, но необходимо серьезно дорогами заниматься. Самопроголошене Министерство транспорту Криму вже відмовило так званій адміністрації Сімферополя у виділенні на ямковий ремонт доріг 100 мільйонів рублів, а це 44,5 мільйони гривень. Кажуть, грошей немає. Нині ж у Сімферополі потрібно відремонтувати більше 80 вулиць.